Доброго дня, мене звати Микола, агроном компанії «Макош». Сьогодні 10 травня 2022 року. Ми знаходимося на полях СВК Білопільське Козятинського району. Посів проводився 29 вересня 2021 року. Сорт «Отопок» в нормі висіву 5,5 мільйонів на гектар. Попередником є соняшник. Оскільки осінь була посіхою, рослини мали слабкий розвиток та зріджені посіви. Входили в зиму у фазі шильця одного листка. Наразі зараз глянемо, викопаємо рослини, подивимося на їхню фазу розвитку та їхній стан. Рослини мають хороший стан, мають коефіцієнт кущення в середньому 3, 3 стебла, оскільки є рослини і 3, 4 і більше пагонів. Середній коефіцієнт складає 3 пагони. Оглянемо їх фазу розвитку, розрізавши стебло. Розрізавши пагін, ми бачимо, що до першого вузла у нас вісни складає більше 1 см, на даному випадку має до 4. А самий колос, 32-го фаза, лише розпочинається. Тому рослини на даному етапі розвитку знаходяться в фазі BBCH-31. Сьогодні проводимо прольове випробування препаратів сульфату магнію в семиводному 16-32, що містить в собі 16% магнію та 32% оксиду сірки, та Wonder Leaf Yellow в нормі 2,5 кг на гектар, що складається по 21% НПК та по 0,5% філатів міді, цинку та марганцю. Також бакова суміш складається ще з 5 кг карбаміду та фунгіциду і інсектициду. Приготування робочого рочину. Наповнивши бак 1/3, додаємо карбамід, потім сульфат магнію, далі Wonder Leaf Yellow, потім додаємо інсектицид та фунгіцид. У весняне підживлення проводили внесення аміачної селітри 150 кг по мерзлоталому та двічі по 80 кг під ротаційну борону. Послідуючу обробку препаратами компанії Wonder плануємо проводити у фазі флагового листа. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Все буде Україна!